Абсолютний рекорд України на підтримку ЗСУ. Такий захід нещодавно відбувся у Києві. Сьогодні до нашої студії ми запросили рекордсмена, спортсмена-екстремала. Це Дмитро Грунський. Дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії. І доброго ми будемо дня. Говорити про те, що ви стали найсильнішим чоловіком в Україні. І у нас таких немає рекордсменів. Ви зафіксували найбільшу кількість рекордів, які можна було встановити. Ми саме про це і поговоримо, Дмитро. І вже відомі ви тим, що бородою, зубами, чим ви тільки не тягнули, величезну кількість і автомобілів, і потяг був. І сьогодні, я думаю, що ви розкажете нам про те, що вдалося зробити за останній час, тому що, коли ми з вами зустрічалися, це було 3 рекорди, а зараз їх вже 6. Зараз вже 6. Отже, що це було останнім часом? Отже, спочатку хочу трошки виправити, тому що стронгмени дуже ревностно відносяться до цієї фрази «найсильніша людина в Україні». У нас найсильніша людина в Україні – це Василь Вірастюк, найсильніша людина – це Олексій Новіков, які вигравали титул найсильнішої людини – це World Strongest Man. А я просто спортсмен-екстремал, який, скажімо так, знаменитий такими силовими рекордами, так, насправді, цього в Україні не робив ніхто. Насправді такої кількості рекордів Гіннеса немає ні в кого в Україні. Тому так, я абсолютний рекордсмен Гіннеса в Україні, але далеко, напевне, не найсильніша людина, оскільки сам я такий, ви ж бачите, невеликий, але впертий. Впертий, так. Багато чого можете потягнути на собі. А як тоді вважати найсильнішу людину? Насправді, там є свої якості, які потрібно мати, і свої рекорди, так, щоб стати абсолютним, наприклад, у цьому. Але ж, якщо у вас, що вважати найсильнішим у вас? Напевно, я ж кажу, що це не, титул не найсильніша людина, але як спортсмен-екстремал або рекордсмен з кількості рекордів Гіннеса, напевно, якось так. Угу. Що вдалося зробити вам останнім часом, от за що ви отримали ці рекорди? Коли ми з вами зустрічалися, у мене було 3 рекорди Гіннеса. Це буксування вагону метро сталевим тросом за горло, буксування 6 автомобілів зубами та буксування одного автомобіля зубами за мінімальний час на дистанцію 30 метрів. І уже наступного разу після нашої з вами зустрічі мені вдалося встановити такий, скажімо, ще один рекорд. Це 3 рекорди Гіннеса за один день, тому що писалися вони всі спроби для Гіннеса в один день. І це були 3 рекорди буксування 7 автомобілів зубами, буксування вантажівки сталевим тросом за горло та буксування мікроавтобусу за бороду. Так, і ось ми зараз можемо побачити, як ви це робили, тому що у нас є відео, тут все зафіксовано. А скажіть, ось те, що ви це робили, як от Василь, наприклад, Вірастюк ставиться до цього? Чи він же ж теж міг зробити це, чи ні? Чи в нього інші... Спортсмени, скажімо, більше роблять щось... Так, взяв, збився. Нічого, можна далі продовжувати. Приймають участь в змаганнях, і деякі, можливо, відносяться несерйозно до того, чим я займаюся. Але коли Василь Вірастюк був на презентації мого першого рекорду, то він сказав, що він би такого не повторив. Угу. Коли я тягнув вагон метро за горло, він був вражений. А от скажіть, ось для того, щоб це можна було зробити, потрібно готуватися. І до кожного рекорду ви ставитесь дуже прискіпливо. Тобто ви враховуєте усе, що потрібно виконати для того, щоб зафіксували ваш рекорд, щоб все було правильно по документах, щоб можна було відзняти відео і відправити теж. Як ви готуєтеся для того, щоб зробити це не один раз, а декілька разів вже треба це зробити, так? Але ж ви себе напружуєте, ви своє тіло віддаєте таким знущанням для того, щоб повторити це ще раз і ще раз. Я скажу, що насправді тренування такі специфічні з якимось транспортом чи зібрати 7 автомобілів в одному місці не завжди вдається, тому форму, скажімо так, підтримую в тренажерному залі. А от спроба, яка була запису 7 автомобілів, ми зафіксували
презентацію на набережні, коли я тягнув 6 автомобілів восени. І от до спроби з 7 автомобілями я з ними не тренувався. Тобто це був такий уже, скажімо, експромт, віра в себе. Я тоді відчув, що 6 автомобілів – це було доволі легко. І там 7-8 – також не проблема. Коли ми спілкувалися з представниками компанії Vayab Drive, яка надавала мені ці автомобілі, я кажу, ну ще 2 можна сміливо додавати. Вони кажуть, все добре, тоді наступного разу зви, коли вже буде така спроба, і ми з радістю надамо автомобілі для цієї спроби. Як вам вдається тренуватися саме з такою вагою? Де у нас в залах можна зробити щось подібне, щоб ви відчували силу і впевненість у тому, що ви можете це зробити на вулиці з автомобілями? Ну, подібного навряд чи десь в залах можна щось знайти. Наприклад, в залі, в якому я тренуюся і треную, це реджим. У нас є сани спеціальні, на які додається вага, ти в них запрягаєшся, так як я й запрягаюся в машину, і такими ж способами їх буксуєш. А, скажімо так, просто підтримую свою форму вправами на всі групи м'язів, тому я думаю, що це можна робити в будь-якому тренажерному залі. Угу. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, Дмитро, і трошки розкажіть про той захід, який був в Києві, і яка була мета, що саме потрібно було вам зробити, тому що це все було на підтримку ЗСУ. Ми намагалися привернути, як завжди, максимальну увагу до зборів, тому що зараз збори, на жаль, ідуть важко. Також всі мої презентації до цього проходили в Дніпрі, тут якось і свої стіни допомагають, і ми вирішили в Києві налагодити, скажімо так, нові зв'язки. На жаль, цього у нас не дуже добре вдалося, київські медіа не дуже активно відізвалися на наше прохання прийти на цю презентацію. Але тим не менше, ціль була у нас зібрати 100 тисяч для підрозділу регбісти. Це група ударних БПЛА, які займаються винищенням нашого ворога. Цей збір уже, скажімо, потроху добігає до свого завершення. Сума була 100 тисяч, вже майже ці 100 тисяч зібрані. І в день рекорду ми вирішили ще відкрити один збір. Це 40 тисяч на антену, яка посилює сигнал також для ударних безпілотників, але уже підрозділу від ОШБ «Лють». Угу. Тому от саме для цих двох зборів і був, скажімо, частково була ця поїздка в Київ і фіксація цього національного досягнення. Так, ми можемо показати ще, що вдалося вам зробити, бо це зафіксовано і в книгах рекордів України, і в книзі рекордів Гіннеса. От 2024 рік, я зараз, мабуть, візьму ось цю книгу, і 83-я сторінка, я пам'ятаю, що ви там є, і покажу просто нашим усім глядачам, як це виглядає. Подивіться, в цій книзі рекордів ось наш Дмитро тягне, шиєю тягне. Я не знаю, як це ви робили, чесно. Мені здається, що це взагалі неможливо, тому що це такі надлюдські можливості у вас. І як вони почали розвиватися, і що ви для цього робили, я просто собі навіть не уявляю. А як ви відчули таку величезну силу? Ну, я не скажу, що це якась величезна сила. Це от більше впертість, характер і, напевне, віра в себе, в те, що я зможу це зробити. Ну, а саме до цього рекорду ми майже рік підходили в тренуваннях і були різні, скажімо так, транспортні засоби, і щепка з автомобілів, і ми тренувалися в трамвайному метро, і в тролейбусному депо. І за це у мене велика подяка Івану Васючкову з управління транспорту, який от саме всі мої ці спроби і мої, скажімо так, забаганки втілював у життя, коли потрібно було щось знайти, він завжди відгукувався, і наразі ми й далі продовжуємо нашу співпрацю, готуємо наступні. А так, ви розкажете нам, чи то секрети ще поки що? Ну, ніякого секрету немає, буде ще як мінімум 2 рекорди Гіннеса, і от зараз ми до них ведемо підготовку.
І я не думаю, що все у нас вдасться. А ви знову будете бородою чи шиєю, зубами це робити? Ну, от вас якось на цю частину, вона не сильніша у вас? Ну, скажімо так, Гіннес сам пропонує вже зараз, пропонує мені якісь рекорди, які або довго ніхто не міг побити, або там от їм цікава саме така, скажімо, садомазо частинка. О, а що ж це таке? Тому що от всі мої рекорди, вони позначені як з віковим обмеженням 18+, і, наприклад, цей рекорд з сталевим тросом за горло, він іде як складний для здоров'я, тому та це взагалі небезпечно. Певні обмеження по віку і фізпідготовці, вони для наступних людей, які захочуть побити мій рекорд, уже виставляють. Тому і мені вони пропонують, скажімо так, такі рекорди, які мають свою специфіку. Що зараз вони вам запропонували такого? Ну, зараз буде автобус мінімум 8 тонн, а уже який спосіб буксування, це вже буде поки що секретом. Угу. 8 тонн. Це найбільша вага, яку ви бралися побороти, ні, подолати? Це не найбільша вага. Якщо ми брали сумарно щепку з автомобілів, то там була більша вага, враховуючи 7 автомобілів плюс водіїв. Тому, це скільки було кілограмів? Там близько 9,5 тонн. 9,5 тонн? Так. Угу. Але тож було все одне за одне причеплене, так? А це вже буде одним рухом? Це буде цільно, і тут є своя також специфіка по шинах, ширина протектору, довжина самого транспортного засобу, тому що можуть передні колеса стояти на доволі рівній поверхні, а, наприклад, десь там під заднє колесо якась камінючка попаде, і вже буде важко його зірвати з місця. Ну, але ми тренуємося, пробуємо, тому поки що така підготовка. А як ви відчули в собі оцю силу? Коли це сталося? Коли ви зрозуміли, що так, я можу потягнути, я можу піти зробити цей рекорд і зафіксувати його також? Ну, я вже в багатьох інтерв'ю казав, що моя мала батьківщина – це Петропавлівка Дніпропетровської області, нині це Синельниковський район. І з дитинства я був привчений до фізичної праці, це і там на городі, і колоти дрова, і носити воду. І тому, скажімо, от фізична сила розвивалася з самого дитинства. А вже її застосування в таких рекордних спробах, воно вже прийшло більше з віком, коли я почав приймати участь в різного роду змаганнях. І, скажімо, те оточення, яке у мене було, це все були спортсмени імениті з якимись званнями, вже також з рекордами національними. І мені хотілося, як скажемо, більш молодому до них підтягуватися, до їх рівня, а вийшло так, що і перевершив, скажімо, рівень тих, на кого до цього рівнявся. От те, що у вас дуже розвинена, ну там борода, оці всі, так, ви ж зубами щось робите, шию, це взагалі-то і небезпечно, і мало хто взагалі береться за такі рекорди. А як ви думаєте, от чи є можливість розвивати саме ту частину, от якою ви найактивніше займаєтеся? Ну, то, мабуть, можливо, це і хребет, так, і руки, і все інше, тобто, щоб можна було... Я думаю, що стандартні способи буксирування, які виконують стронгмени, вони тренуються, і спортсмени показують, що там в один рік, наприклад, не дуже добрі результати, на наступний рік кращі. Але специфіка, скажімо, буксирування зубами, чи горлом, чи бородою, це вже, напевно, якісь особливості ментальні, особливості фізіології, особливості самої, ну, до прикладу, до бороди. Я вже розказував колись, що я намагався нею протягнути вже не один раз щось, і до цього вона постійно виривалася. Тому
уже знову ж таки підхід в тому, щоб правильно заплести, правильно причепити, правильно стати. Як ви сказали, от все ховається в якихось деталях, в якихось дрібницях, і здавалося б, що до цього виконував все майже так, і борода вирвалась, а потім виконав з якимось маленьким нюансом і вийшло. Ну, слухайте, це взагалі навіть страшно слухати. Вирвалась борода. Це ж треба собі уявити, да? Людина бородою тягне, це яка напруга, щоб все це вирвалося. І як потім відновлюватися після побиття таких рекордів? Тобто це говорить про те, що ну, треба дуже обережно звертати увагу на оці всі дрібниці. От як ви казали, так, треба ж правильно заплести, можливо, щось їсти треба напередодні. Ну, от як ви, відпочивати, як ви готуєтеся? Ні, нічого особливого. В день, коли я встановлював ці три рекорди, я зранку сходив на роботу, відтренував декілька клієнтів. Потім ми з'їздили, записали рекордну спробу, і потім я знову повернувся на роботу, ще вечірніх клієнтів тренував. Тому, якби це так було, між роботою пішов, встановив три рекорди Гіннеса. А як ви живете вдома? Можливо, у вас там зломані ручки скрізь, бо ви ж сили вже, мабуть, не відчуваєте. Ну, інколи дружина так жаліється на те, що я можу щось там перегнути палицю, але намагаюся контролювати силу, скажімо так, в звичайному житті. Ну, ви її не відчуваєте. Такою, от, ну, я що маю на увазі, да? Там щось може відкрити, так можна і банку зламати, скло, щоб потрушилось, так? Ну, це більше, скажімо, для якихось розваг, коли там розчавити пляшку чи ще щось. А, ви це можете зробити? Так. Угу. Але ну, в звичайному житті я намагаюся це контролювати. Угу. Пляшка повна, мається на увазі? Ну, з будь-якого. Жестяна, наприклад. Угу. Отак долоною? Ну, так, взяти, здавити, і вона лусне. Або відірвати горлишко у неї, ну, якщо це жестянка. Угу. Ну, просто раз і все. І це ну, так у вас швидко все це виходить? Ну, може, з деякими не дуже швидко, але знову ж таки, як такий трюк, елемент показової сили, там, наприклад, зігнути сковорідку. Я думаю, дружина буде не дуже задоволена, якщо ви будете згинати сковорідки. Ну, я їх періодично згинаю, але вона так каже, ну, от оця вже, цю не жалко, можеш її взяти, цю зігнути, але потім мені нову купи. Ну, так, якщо будете нові купляти, то можна, мабуть... А у вас всі в родині такі сильні, чи тільки ви? Ну, в мене дідусь по маминій лінії, він був фізично розвинений, але ніколи нічим не займався. Ну, напевне, така, скажімо, як богатирська козацька сила була у нього, природня. Угу. І, можливо, вам вдасться теж передати своїм нащадкам таку силу? Ну, син намагається, скажімо так, не відставати від мене. Уже, якщо я свій спортивний шлях почав десь в 15 років, то він вже з 4 років займається, і я думаю, що у нього перспектив буде набагато більше, чим у мене. Угу. А скільки йому зараз років? 7. 7 років. І вже починає здобувати результати ваш син? Ну, от на минулому тижні був чемпіонат області з карате в своїй віковій групі, він став чемпіоном області. Вітаємо. Що ж, будемо сподіватися, що син також піде вашим шляхом і буде здобувати і для України, і для себе особисто такі здобутки. І ми будемо дивитися ще на нього теж, як на, можливо, на рекордсмена чи на спортсмена також. Дякую вам, Дмитро. А ви ще казали, останнє вже таке запитання, що оці книги вам хотілося б теж подарувати, так? Так, чи... в підтримку нашого збору я б хотів серед ваших підписників, ваших соціальних мереж та глядачів вашого каналу розіграти ці дві книги. Ми розмістимо збір. Зараз він проходить на моїй сторінці в Інстаграмі. Ви можете зайти на мою сторінку Дмитро Грунський і там прочитати, почути більше інформації про цей збір для підрозділу «Ошебе лють».
І серед тих, хто задонатить, ми розіграємо ці книжки з підписом. Ви можете залишати свої коментарі або писати мені в директ, що ви задонатили. І серед тих людей ми розіграємо ці книги, я їх підпишу і будуть вам на згадку про добру справу, яку ви зробили, і, скажімо, презент від рекордсмена Гіннеса. Я вам дуже дякую. Дмитро Грунський, спортсмен, рекордсмен. Він вже 6 разів став рекордсменом книги рекорду Гіннеса. І я дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, показали нам ті рекорди, які було вже зафіксовано. І ми будемо вболівати за ваші наступні рекорди, слідкувати, звичайно. І тож раді бачити вас у нашій студії із новими рекордами. І будемо знати, що у нас в Україні є такі сильні, найсильніші люди, справді, це не просто слова, це вже діло і це вже справи, які є у нас серед наших чоловіків. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.